Вогнева стихія не відпускала сьогодні Сумщину. Від учора масштабна пожежа розгорілася на газорозподільчій мережі високого тиску, що на околиці обласного центру. Хоча попередньо, за інформацією компанії «Сумигаз», постраждалих внаслідок займання немає. Деякі села були відрізані від газопостачання. На місці надзвичайної ситуації від учора працюють спеціалісти компанії та рятувальники, які намагаються ліквідувати пожежу. У компанії «Сумигаз» причин виникнення пожежі не називають. Мовляв, це встановлюватиме слідчо-оперативна група поліції.